Мої вітання, глядачі. Продовжимо ми після деякої перерви городні роботи. Зараз готую слідуючий участочок під посадку картоплі. Перед цим посіяли моркву. Трішечки пізніше там деякі кадри є, покажу. Ну а це у нас фрезерування землі під картоплю. Як показала практика, використовувати підвісне знаряддя по доволі такому рихлому ґрунту нема, скажімо так, можливості. Чому? Тому що мотоблок топиться, він його не тягне. Тому вирішено було на першій швидкості, але не заривати фрезу по саму не можу. Ну і пізніше побачите, я паличкою там міряв, десь максимум 18 місцями, скоріше за все, сантиметрів, а так 15-13, десь так. Лінійкою не міряв, просто розмах від пальця до пальця, якраз 18 мм приблизно туди-сюди. І ідеально в одну глибину його не зробиш. Чому? Тому що десь ямочка, десь кочка, фреза прига, мотоблок так же само, відповідно поверхня нерівна. Для того, щоб продрати так називаємим ралом, яке його просто народі називають, достатньо цієї глибини, повністю навіть достатньо, тому що носочок сошничка, він залазить набагато глибше, ніж ґрунт, який фрезою пройдений, а рихла земля потрібна для того, щоб можна було без проблем загорнути, і після загортання земля залишилася рівною, відносно дрібнокомковатою. До речі, стосовно того, наскільки фреза розбиває, в тому році я заміри, в принципі, як робив, візуально знову ж таки. А зараз я побачив, що дана фреза розбиває ґрунт не в пиль, а залишаються комочки землі, які, я так думаю, що є. В принципі, я впевнений, що не дадуть злежатися, якщо б ця земля була поробита повністю в пух. Оце я знайшов паличку, деякі заміри зробив. Розмах від пальця до пальця 18, і те, що я говорив, десь 13-18, скажімо так, місцями сантиметрів розрушена земля. Чому я вирішив не заганяти фрезу? До речі, якщо хтось дивиться і бачить, що захисний чехол фрези гуляє поверху, то він стоїть на максимально піднятому отворі. Там є планка, яка дає можливість регулювати. Відповідно, чим нижче опущена, тим земля розбивається на набагато дрібнішу фракцію. Тому що вона літає по радіусу за своїми ножами. І відповідно те, що не добило зразу, вона добивається потім вже вгорі. А якщо кришку підняти, наскільки це можливо, то фракція достатньо таки не розбита, скажімо так. І ото, що там полоска не витирав, я хотів вам показати, тому що фреза може зариватися набагато глибше. Перед цим я обробляв город, працював практично у дві фрези, тобто перекривав наполовину. І фреза, звісно ж, топилась, хоч в принципі вона йшла боком, але по городу виходить, що глибина в принципі досить таки велика. Там якраз, мабуть, 18, якщо не більше сантиметрів було. І якщо пройти повністю один слід, а потім
поверх пройти в другий слід, то я думаю, що мотоблок зариється, тому що в деяких місцях було намагання зробити, тобто мотоблок це в самому початку, і тоді я вирішив ходити півфрези, якраз воно так і вийшло, що ґрунт розбитий, але мотоблок на блокуванні тягне досить таки непогано. Все ж таки редуктор, який вивернув фрезу так, якби її потрібно стояти, плюс зменшив оберти, мабуть, все ж таки з-за цього фракція і набагато менша, одні більше, розбивається земля менше. Ну, знову ж таки, діло смаку. Комусь, можливо, подобається загнати фрезу, наскільки вона туди залазить. Тяне мотоблок, не тяне, в принципі, фрезерують землю. Ну, людям так підходить. Я вирішив, що якщо тіл взагалі не обробляється земля, то, мабуть, все ж таки великого сенсу в тому, щоб заганяти фрезу, наскільки вона може, мабуть, все ж таки його немає. Посіяли в нас тут теж поле одне по кукурудзі пшеницю. Посіяли на зиму, але зелень вона дала аж тільки весною. В принципі, зараз вже буяє із кукурузинням поверх, скажімо так. Тобто земля не оброблялась, не дискувалася, ніяка сільхозмашина не ходила, крім сівалки. Тобто технологія обробки ґрунту відрізняється, дуже таки суттєво відрізняється від тої, яка була 20 років назад. Ну, а який буде врожай, вже будемо дивитися осінню. Ґрунт дозрів повністю. В тому році обробляв я землю, вона трішечки не достояла. Ну, в принципі, все було нормально на кінцевий результат, але видно було, що земля ще сира. А наразі сьогодні, в принципі, перед цим 2 дні назад я працював, ґрунт повністю просох. Не то, що просох, а не дійшов. Тобто розсипається, не клеїться, якраз те, що треба. Перевіряв я масло в фрезі, воно прозоре, чисте. Рівень масла залишився той, який я заливав, тобто скільки це на мене? 2 роки, да? За 2 роки ніяких нарікань у фрезі немає. Взагалі редуктор був один недолік, непрофрезерований був зуб на декілька десятих міліметра. Із-за цього була проблема, що шліци повиламувало. Зараз це все виправлено виробником, до речі, безкоштовно. Ну а що буде далі, я думаю, буде все нормально. Чому? Тому що так, соосність є, і при соосності вже розбивається і кріплення, і самі шліцеві вали, і втулка набагато менше. Ну, будемо працювати, будемо бачити, а поки що, скажімо так, в планах, щоб все працювало добре. Ну і біля цієї стежки довелось пройти пару разів, тому що земля збита, їздив я мотоблоком більше, мабуть, 20 разів. Туди-сюди катався, якщо навіть не більше. По городу вже я не став катався по одній стежці. Ну, відповідно, треба розбити для того, щоб
якась культура, не думаю, щось таке, як перець буде посаджено, можливо, фасоля, то трішечки пізніше. До речі, хто помітив, що я відламану частину зафарбував, фарбував аерозоллю червоним кольором, тот тон, який з заводу йде аерозоль, таких я не знайшов, відповідно трішечки вона відрізняється, але на відео, на картинці, мабуть, все ж таки воно практично ні, та темніше. Рідне трішечки темніше. Ну це не суттєве, головне, щоб воно було приведено в порядок. Щас редуктор знайду час, вимию від масла, да, пофарбую. Бо за 2 роки трішечки він вже підстаркуватим став. Звичайно, фрезою набагато простіше в тому плані, що ти ходиш взад-вперед, скажімо так, да? Чим ходити за плугом, де треба тримати, хоч мотоблок і сам катається, все ж таки важче трішечки. Ось так я підготовив ґрунт під посадку картоплі. Мене це влаштовує. Глибше я не впевнений, що потрібно робити, хоча б тільки тому, що мотоблок не справиться зі своєю роботою. Ну на цьому все. На все добре. Спілкуємося. До нових бачень.